Отже, як довго Гончарук ще працюватиме прем'єром? Та чи випадковість те, що новий рік почався так скандально? Це запитання до нашого гостя, який завжди добре поінформований у політичних справах, Володимира Фесенка. Пане Володимире, дякую, що прийшли. Радий вас привітати. Вітаю вас. Ваша думка, що це все ж таки було з прем'єр-міністром? Хтось намагався збити його таким чином з посади? Чи все ж таки Гончарук сам створює собі проблеми? Ні, я думаю, що тут складна історія. Безумовно, була певна спецоперація з прослуховуванням, записом цих зібрань в уряді. Але те, що зливали, це явно було спрямовано і проти керівництва Нацбанка, і одна з версій, що записували керівників Нацбанку. А попутно, вже потрапив під удар, більше, ніж да, потрапив і Гончарук. І скористалися не дуже, скажімо, обережними висловленнями Гончарука і щодо себе, і щодо президента. Але Гончарук, треба віддати належне, да, це була ризикована гра з його боку. Але заява про відставку, в принципі, ну, це формально хоча б виглядало по-західному. Якщо є питання довіри, да, я звертаюся до президента. Оскільки президент його рекомендував, от президент мав вирішити питання. І, безумовно, тут Гончарук або програвав повністю, або він отримував кредит довіри, що йому вдалося. І певною мірою це зміцнило його позиції. Чому саме таке рішення з боку президента? Я думаю, напередодні Давоського форуму економічного, де президент має зустрічатися з багатьма партнерами, буде зустрічатися з керівництвом МВФ і з інвесторами. Відставка уряду була б вкрай негативним сигналом. Ну, це зовсім не козир, з яким можна приїхати. Безумовно, на форум такого рівня. Але це урок, урок для всіх, і в першу чергу для Гончарука. Я думаю, що зараз він буде більш дисциплінованим, але йому треба стати більш рішучим і жорстким. Тому що політика наша, як засвідчила ця історія, це ну і, напевно, буде ретельніше і частіше шукати прослушку у своїх кабінетах. Да. Ви вірите в силу наших спецслужб, до речі? Вони виконують завдання президента, за 2 тижні знайдуть винних, ну, можливо, це чи ні? Ну, не зовсім впевнений. Я нагадаю історію з Джокером. Ми досі не знаємо. Теж от попередні скандали восени, ми ще досі не знаємо, що це за Джокер, хто такий. Хто автор цього анонімного телеграм-каналу. Да. І тут не просто буде. Я технічно не буду оцінювати ситуацію. Я, скоріше, припускаю, що будуть посилені заходи безпеки. І в Кабміні, і в Офісі Президента, зокрема, з користуванням телефонів на різних високих нарадах. Ну, як це було навіть за попередньої влади, часів Порошенка, у людей відбирали навіть iWatch. Це годинник, які можуть вести запис після скандалу з Онищенком. Ви були і раніше. Після скандалу з Півками Онищенко. Добре. Дивіться, ми кілька тижнів вже спостерігали ці інформаційні вкиди, що Гончарука можуть замінити. На цій темі спекулювали і деякі журналісти, і деякі політики зацікавлені. Гончарук начебто втримався. А весь кабінет міністрів втримається на плаву, як ви вважаєте? Чи не варто нам очікувати заміни, ну, точково якихось міністрів? Ну, от по Гончаруку ви запитували, як довго. Я думаю, що поки імунітет уряду діє, ну, у нього великі шанси. Але залежить все від того, як він буде виконувати настанови Зеленського і демонструвати результати для суспільства. От дуже добре, що президент про це нагадав. І це буде критерій і для міністрів. Міністри, які будуть потрапляти в гучні скандали, особливо репутаційні скандали, міністри, які не будуть демонструвати результат, я думаю, що будуть під ударом, і президент не буде чекати вересня, коли закінчиться імунітет уряду. Ну, я думаю, президент і сьогодні мав зрозуміти, у котрий раз, що все одно це ударяє і по ньому. Все одно, який би скандал гучний не був, особисто втручається в нього президент Зеленський, ну, і вирішує його. Як ви думаєте, як довго така політична турбулентність не буде зачіпляти його рейтинги? Чи все ж таки зачепить? І як це може відобразитися на цифрах тоді? Історія з рейтингами минулого року засвідчила, що все ж таки на рейтинги це впливає. Інша річ, що наприкінці року Зеленський стабілізував рейтингову ситуацію. І, в принципі, він ще залишається, як іноді жартують, тефлоновим. Тобто, от всі ці негативи до нього менше прилипають. Але все рівно. От дуже добре, ризики є і дуже великі. Будь-які скандали серйозні, вони б'ють і по президенту. Але те, що президент реагує на суспільно значущі проблеми, от як з зарплатами і преміями для Нафтогазу, оце дуже добре. А далі, як буде реагувати уряд? От якщо уряд буде реагувати погано, тоді президенту доведеться використовувати і кадрові рішення. На що я звернув увагу цього тижня, планували дуже так
активно почати роботу Верховної Ради, знову включити турборежим, розглянути, зокрема, такі питання, як децентралізація, зміни до регламенту, земельну реформу, але все відклали, от все довелося відкласти, або, ну, так просто перенести розгляд цього питання. Про що це свідчить? Що з турборежимом? Він на зламі? Я думаю, що вирішили технічно відмовитись від турборежиму. Зверніть увагу, от, ну, ви не повністю показали цю розмову президента з прем'єром, але там, ну, судячи по новинах, да, ну, стисли рамки для програми. Але там були такі розмови, що треба більш уважно працювати уряду з парламентом і більш змістовно. А турборежим цьому заважає. Я знаю, що є багато критики навіть з боку депутатів «Слуги народу». Але по окремих законопроєктах є своя логіка. Ну, наприклад, по децентралізації дуже багато було критики. І мені здається, стало зрозумілим, що в нинішньому вигляді цей законопроєкт не збере 300 голосів на фініші. І тому краще все ж таки над ним ще попрацювати. А от по земельній реформі, я думаю, відклали з тактичних міркувань. І, думаю, зараз узгоджують модель, як проваджувати цей законопроєкт, чи по всіх поправках голосувати, чи все ж таки в більш стислому режимі. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Один із найдосвідченіших українських політологів Володимир Фесенко відповідав на мої питання. На все добре. Дякую.